вітання! З вами Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. З початку року почали діяти нові санкції за знищення лісових культур та молодняка. Чи справді пологи в Україні стали безкоштовними? Маленькі генії. Сьогодні відзначають День дітей-винахідників. Поліція оголосила підозру колишній працівниці одного із банків Полтави. 33-річна жінка, працюючи в установі, привласнила 50 тисяч гривень померлих клієнтів, що були у них на депозитних рахунках. Усі привласнені кошти підозрювана повернула. В подальшому це дасть можливість отримати їх законним спадкоємцям. Рішення по справі жінки буде винесено до кінця січня місяця цього року, повідомляє начальник слідчого відділу відділення поліції номер 1 міста Полтава Олег Кропивка. Скористалась тим, що один із клієнтів був вже похилого віку, постійно втрачав документи, вона їх відновлювала. Та те, що вони померли. Подальшому вважала на те, що ніхто з спадкоємців або осіб, які претендують на дані вклади, не прийде. У випадку доведення її вини загрожує відповідальність від штрафу до позбавлення волі на строк до 5 років. Державне бюро розслідувань розповіло про свої зарплати. Про них повідомило у відповідь на наш інформаційний запит. Полтавське територіальне управління працює майже два місяці. Відкрили його 27 листопада 2018 року. 28 слідчих склали присягу. Фахівці займаються розслідуванням військових злочинів, правопорушень, вчинених працівниками правоохоронних органів, та злочинів у сфері службової діяльності та корупції. Отже, посадові оклади працівників наступні. Керівник територіального управління – 48 178 гривень. Начальник відділу територіального управління ДБР – 40 766 гривень. Слідчий органу ДБР – 37 тисяч 60 гривень. 51 тисяча гривень за п'яне водіння. В Україні суттєво зросли штрафи за керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння. Такі зміни до закону прийняла Верховна Рада України. Скільки, у яких випадках та коли зловмисник має викласти гроші, знає Юлія Хаврель. Ігор Лук'яненко за кермом вже 6 років. За цей час жодного серйозного ДТП в нього не було. Проте виникали суперечки з водіями у нетверезому стані. Я взагалі до таких людей відношусь негативно, так як коли людина садиться за руль, він має определену відповідальність. Він відповідальний за свою життя і за життя всіх учасників дорожнього рухання і пішоходів також. З початку 2019 року працівники управління патрульної поліції Полтавщини вже склали 20 адмінпротоколів на водіїв, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. На жаль, є закономірність, що у нас як свята, так патрульні виявляють дуже частіше, ніж у будні дні водії в стані сп'яніння. І буває і в будні дні, тобто не прив'язані до будь-яких визначних дат, водії, скажімо так, патрульні виявляють, якщо не кожен день, то через день виявляють і проводять роботу. Через таку статистику депутати Верховної Ради України схвалили зміни до закону про керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Зараз водіння у нетверезому стані карається штрафом у 10 200 гривень та позбавленням прав на один рік. Згідно з новими змінами, штраф сягатиме від 17 до 34 тисяч гривень – та позбавленням водійських прав на термін до 3 років. За повторне ж порушення зловмиснику загрожував штраф у 40 800 гривень. Підвищиться він до 51 тисячі гривень. Крім цього, відтепер керування у стані сп'яніння юридично буде вважатися кримінальним проступком. Зараз цей законопроект передано на підпис президенту. У силу він має вступити у 2020 році. Водія Ігоря Лук'яненка такі зміни цілком влаштовують. Я вважаю, на даний момент потрібно підвищати штрафи за подобные нарушения закона, так как это серьезные вещи, на кону человеческой жизни. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, Полтавська телевізійна студія «Місто».
країні збільшились штрафи за незаконну вирубку лісу. Зміни передбачені законом про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Нові санкції за знищення лісових культур та молодняка почали діяти з початку року. Про збільшені штрафи розкаже Ірина Щербак. Це полтавське лісове господарство. До нього входить 7 лісництв. Загальна площа – 32 тисячі гектарів. За всім слідкує Олександр Глушко. Він працює тут вже 16 років, тому знає, де здебільшого вирубують браконьєри. Десь, хто менше бачить, в тих місцях і може бути незаконна рубка. Ну, от якщо зараз ми знаходимося в Чалівському лісництві, лісовий масив поблизу села, людей проходить туди-сюди безліч, то якби ні в кого немає бажання на виду усіх щось десь там пилять. Минулого року, розповідає, лісники виявили 7 випадків незаконних рубок. 5 кваліфіковано за адмінвідповідальністю, особи встановлені, шкода відшкодована, збитки сплачені. І за 2 випадками на сьогодні йдуть розслідування в рамках кримінальних проваджень. З 2019 року штрафи за вирубку лісу збільшились. Раніше сума складала від 85 до 170 гривень. Зараз мінімальна адміністративна відповідальність сягає від 250 до 510 гривень. Для посадових осіб – від 1275 до 2550 гривень. При повторній фіксації злочину – 1020 гривень. Для посадових осіб – 10200 гривень. Виплата за незаконну зрубку складається з 2 сум. Перша – сам штраф. І друга – розмір завданої шкоди, тобто відшкодування за кожне дерево. Вартість кожного насадження різна. Все залежить від його діаметру. Дерево порушником, якщо він здійснить його незаконну порубку, в рамках адміністративної відповідальності він повинен буде заплатити 4300 гривень шкоди заподіяної. Ну, крім цього, буде само собою штраф. Розширились і сфери правопорушень. Раніше відповідальність була за факт незаконного зрубу лісу. Тепер до нього додається незаконне перевезення, зберігання чи збут лісових насаджень. Відповідальність і адміністративна, і кримінальна, вона на сьогодні в собі має формулювання притягнення до відповідальності не лише за факт незаконної рубки, а також за зберігання деревини незаконно зрубаної і її транспортування. З нового року пройшло більше, ніж 2 тижні. За цей час ліс не рубали, розповідає Олександр Глушко. Ірина Щербак, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто». Чи справді пологи в Україні стали безкоштовними? За комфортні умови жінки нерідко змушені доплачувати медикам в конверті. Що потрібно для того, щоб все пройшло добре, та скільки коштують так звані безкоштовні пологи у Полтаві, дізнавалася Марина Покшина. Михайло Буколов кілька днів тому вперше став батьком. Дружина народжувала у пологовому будинку першої міської клінічної лікарні. Сім'я щаслива, що все пройшло добре. Проте, за словами чоловіка, на це вплинула сума так званого благодійного внеску. Тоді ще майбутнім батькам в лікарні пояснили – він обов'язковий для всіх. Ми ще, знаєте, самі були ще такі розтеряні, багато що нам інформації, всього цього. І до нас, відповідно, в такий час, коли ми, ну, якісь були ще такі, ну, як би сказати, соні, заходить жіночка і починає нам казати про благодійний внесок, що робиться тут від кожної сім'ї, благодійний внесок і так далі. Він був, нам сказали, в районі до 1000 гривень. Заплатила родина 800 гривень. Та це не всі витрати під час пологів. Усі необхідні речі для малюка – пелюшки, боді, шапочки та підгузки – купили завчасно. Для дружини зібрали за списком також – предмети жіночої гігієни, змінна постіль та спідня білизна. У цей день, зазначає чоловік, віддали медсестрам засоби гігієни. Додає Михайло Буколов, скільки витратили на пологи. Я думаю, в районі 6 то було, може й більше. На самі пологи ми в перший день, як заїхали, нам зразу сказали, щоб ми виставили 6 рулонів з цих полотенець бумажних. Якийсь засіб, я вже не пам'ятаю, як називається, антисептик, щоб руки, і дитяче мило. Після того, як
ми все його віддали, пологи прийшли, з того всього ми нічого не бачили. У перинатальному центрі нам пояснили, ніяких так званих благодійних внесків немає. Це все за бажанням батьків і лише з власної ініціативи. Лікар-акушер Юлія Петренко говорить, усіма ліками пологові будинки забезпечені. В акушерському стаціонарі жінки медикаментами забезпечені в повному об'ємі. Головне, переконують лікарі, поступово з 30-го тижня вагітності збиратися до пологового будинку, скласти окремо речі для мами та дитинки. Юлія Петренко говорить, купувати багато чого потрібно, але без фанатизму. Окрім медикаментів, частина гігієнічних засобів є у лікарнях. Враховуючи щоденну зміну білизни, а поза необхідністю і частіше, миючі капці. Що стосується пакету для новонародженого, це повинен бути одяг для новонародженого, шапочка, носочки, також 2-3 комплекти такого одягу, пелюшки, памперсні пелюшки, підгузки і індивідуальний термометр. Він є в пакунку малюка, але індивідуальний пакет видається пізніше, так. Аби пакунок малюка видавали раніше, наприклад, під час пологів, то і ці речі можна було б не купувати. Щодо благодійних внесків, які вимагають у пологових будинках, юристи пояснюють – це незаконно. Передусім потрібно звернутися до головного лікаря. Якщо головний лікар не почує цю ситуацію, то можна звертатися в департамент охорони здоров'я до нас з відповідною заявою. Якщо ж там не дають належну відповідь, то необхідно звертатися зі скаргою Міністерства охорони здоров'я. Також, що стосується вимагання сплати якихось благодійних внесків, то вони взагалі не передбачені діючим законодавством. Що тепер робити, знає і Михайло Буколов. Чоловік ділиться, обов'язково повернуться в пологовий будинок. Але тепер будуть думати, що купувати і за що платити. Ми якось трохи тупанули, можна сказати, купили 5 полотенець, виставили 5, хватило, претензій нічого не було. Тобто, ну вже зрозуміло, що на деякі речі там іде так, ну якби надбавочка. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто». Сільські амбулаторії отримали нові авто. Три «Рено Дастера» з'явились у селах Лютенька, Великі Будища та Петрівка Романська. Вони обслуговуватимуть сільські медзаклади. Їх вже будують у Гадяцькому районі. Старі автівки виходять з ладу та вже не відповідають вимогам. Нові ж розвивають більшу швидкість та повністю пристосовані до сільської місцевості. Це автомобілі, дійсно, враховуючи їхні технічні характеристики, то вони придатні для того, щоб їх використовували у сільській місцевості. За допомогою таких автомобілів сільський лікар сімейний зможе добратися до всіх пацієнтів, які потребуватимуть на це допомоги. До 100-річчя проголошення акту Злуки УНР з УНР 3 дні поспіль полтавським студентам та учням показуватимуть документальний фільм 2017 року «Злука. День Соборності України» із циклу «Перемоги країни». Цей захід організувала обласна бібліотека імені Котляревського. Після перегляду стрічки із глядачами обговорять головні події, описані у фільмі, та значимість документу, що засвідчує єднання двох держав. Всього очікується, що стрічку переглянуть близько 100 учнів та студентів. Для чого це ми робимо? Для того, щоб підкреслити значення цієї події, історичної події для нашого народу. Це новий фільм із серії «Перемоги України», дуже цікавий фільм. Над його роботою працювали різні кіно, фото, архівні фонди. Так, з 90-го року розпочинається новий виток державності України. Ці фільми потрібні молоді, щоб ми відчули важливість єднання. Генії в 6 років. Сьогодні в Україні відзначають День дітей-винахідників. До цього свята наші журналісти вирішили знайти наймолодших полтавських геніїв, роботи яких втерли носа своїми ідеями навіть дорослим. Які вони, діти-винахідники, дізнавалася Марина Покшина. Це винаходи полтавських дітей. Серед робіт – власноруч змайстровані антени, підсилювачі потужності звуку та навіть радіоустанови для зв'язку на віддалених відстанях. Мілана Бардакова займається винахідництвом 3 роки. Найбільше дівчинку цікавить таємниця так званих чорних дір. Тому її винахід і пов'язаний з ними.
Це модель викривлення часопростору різноманітними об'єктами із різною масою. Ця модель допомагає це краще зрозуміти. За свою роботу Мілана Бардакова отримала третє місце на обласному етапі захисту наукових робіт. Ділиться, як використовувати цю модель. Припустімо, що це планета, наприклад, Земля. Як бачите, майже взагалі немає коливань, вона спокійно собі може йти далі по своїй орбіті цією траєкторією. Але якщо ми беремо тіло із великою масою, можливо, не зовсім велике за розміром, але з надзвичайно великою масою, воно дуже сильно майже продавлює, створює воронку всередині цієї ділянки часу, в яку інші об'єкти потім можуть з легкістю скочуватися. Михайло Лущин займається винахідництвом 3 роки. Він демонструє свій винахід. Це зарядна установка від світла. І тільки я убиваю від лампи, зарядка більше не йде, просто нічого. Михайло Лущин ділиться, в майбутньому обов'язково буде відомим науковцем. Щодо планів на найближче майбутнє, вони також масштабні. Планую найближчим часом доробити оці колонки. Я вже вирізаю такі пласти із фанели. І збиваюся із здесь отверстия для цього динамика. І ще потім підключу цей динамик. Керівник гуртка, юні оператори аматорської служби радіозв'язку Дмитро Денисюк говорить, діти, які займаються винахідництвом, можуть зробити те, що не кожен дорослий зможе. Іменно виготовлення різних пристроїв їм допомагає краще поглибити знання з різних предметів, в тому числі фізики, математики, астрономії і радіоелектроніки. Мілана Бардакова хоче ще дослідити і зробити винахід, пов'язаний з гравітаційними хвилями. Гравітаційні хвилі, що виникають при цьому, можуть бути перетворені на акустичні, тобто її можна почути. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, Полтавська телевізійна студія «Місто». І це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Не перемикайте, далі в ефірі рубрика «Гість міста».